До програми нинішньої традиційної восьмої за ліком обласної спартакіади серед депутатів органів місцевого самоврядування різних рівнів входило 5 видів спорту – волейбол, мініфутбол, настільний теніс, шашки і шахи. Прикро. Проте в жодному з них, попри статус народного бранця, не взяли участь слуги народу відразу 19 сільських районів і міст регіону з 35. Серед останніх – Кам'янське, Нікополь, Жовті Води, Першотравенськ, Новомосковськ, Марганець. Серед сільських районів – Апостолівський, Криворізький, Васильківський, Криничанський, Межівський, Нікопольський, Павлоградський, Покровський, Солонянський, Софіївський, Царичанський, Юрівський і Томаківський. Після подібного складається враження, що тамтешні депутати у переважній своїй більшості мають вади зі здоров'ям і їхня межа – Паралімпійські ігри. Хоча партію одну-другу в шашки зіграти було можна, або ж органи законодавчої влади і їхні керівники на місцевому рівні відсутні взагалі, хоча саме вони мали бути наочним прикладом для наслідування з розвитку і розбудови фізичної культури і спорту та ствердження здорового способу життя. Нудить від подібної гнітючої статистики, але візьму на себе сміливість заявити про те, якщо б мова йшла, наприклад, про тендер з відкриття нових тютюнових і певних кіосків та різного роду наливайок, участь взяли б усі до одного, ще б і привозили хабарі. Що стосується підсумків змагань, то турнір шашок виграв Магдалинівський район, а шахів їхні сусіди з Петриківського. Депутати останнього не мали собі рівних на волейбольному майданчику, а місто Кривий Ріг святкувало успіх з настільного тенісу. Особливо шалені пристрасті кипіли у турнірі з мініфутболу, у фіналі якого зійшлися народні обранці Дніпра на чолі з екс-гравцем одноіменного футбольного клубу Євгеном Соніним і Магдалинівського району, який вів за собою президент клубу ВПК «Агро» Володимир Корсун. Півтора тайму його команда була попереду 2-0, втім згодом він зазнав травми і залишив поле. Суперник рахунок зрівняв, а згодом і був кращим у серії післяматчевих пенальті. У загальнокомандному заліку перемогу здобув Петриківський район, на другому місці Магдалинівський, трійку призерів замкнуло місто Кривий Ріг, Дніпро лише 9-й. За підсумками звітних змагань буде сформовано збірну області, на яку очікують подібні старти національного масштабу. З 3 по 8 июня зборна команда Дніпропетровської області депутатів відправиться в Чорноморськ на всеукраїнську спартакіаду. Будемо готуватися.